Добрий день, шановні спонсори. Прошу у вас допомоги на ноутбук для дитини, для навчання. У нас нема можливості його купити, бо ми внутрішньо переміщені особи, які змушені були покинути свій дім ще 27 березня. Взяли з собою мінімум речей, поїхали на Львів, були в Львові. Там чоловіку зробили операцію, в общем. У мене доньці 12 років. Ми повернулися з Львова до Харкова. Я вагітна на 9-му місяці. Скоро буду народжувати. Чекаємо на хлопчика. Тому коштів бракує. Платимо за житло, на харчі, на теплий одяг. Підготовка до пологів. Все це коштує великих грошей, а на навчання трошки не вистачає доньці. Вона не навчається, бо тут в школі всі онлайн. Потрібен для цього ноутбук. Тому ми збираємо кошти на ноутбук. Так, в мене немає четверо, кучу дітей. Але ми теж не справляємося. Вибачте. Якісь міжнародні виплати ми не отримували, так як ми не підлягаємо до їхніх вимог. Тільки від держави. Дякую за увагу.